Сумська обласна філармонія перший день літа готується презентувати нові диригентські імена, які всією Україною знаходила заслужена артистка України, столична диригентка Вікторія Жадько. Пануватиме на сцені класика в виконанні улюбленого і знаного філармонійного камерного оркестру «Ренесанс». Нині йде репетиційний процес. Пані Вікторія говорить, прагне вирішити найбільшу проблему молодих диригентів. Це можливість стати за пульт реального професійного оркестру. Учасники майстер-класу включили в свою програму твори європейської класики, і особливу увагу ми приділяємо, звичайно ж, українській музиці. Стояти перед живим професійним оркестром – це щось неймовірне, кажуть майбутні диригенти. Все було і страх, і незвичайна атмосфера, натхнення, мотивація, напруга, стрес – все було. І все це дає в будь-якому разі досвід і розвиток. Сумчанка Дар'я Шевченко навчається в коледжі імені Бортнянського, вступатиме до консерваторії і бачить себе виключно диригенткою. Про свій абсолютний слух каже: «Так, це мій вроджений бонус плюс і не більше. А от такі майстер-класи – це реальна допомога на шляху в професійне життя». Це надзвичайно цінно, і для мене це стало навпаки підтвердженням того, що я обрала правильний шлях. Мені надзвичайно це подобається, і це дуже неймовірні емоції, перш за все, кожного разу, коли ти виходиш за пульт. До речі, камерний оркестр «Ренесанс» отримав нового керівника, головного диригента Микиту Полякова. Родом із Запоріжжя, там при консерваторії з 4,5 років вчився грі на скрипці, вища освіта в Харкові, робота в Сумах. Про оркестровий колектив «Ренесанс», який очолив, говорить так. Вони класні, вони стійкі, вони з повним розумінням і бажанням до роботи, до оновлення, до нових звершень, до нових пригод. Пригоди почалися з проєкту по відкриттю нових імен диригентів на чолі з Вікторією Жадько. Це плюс і для початківців, і для профі з «Ренесансу», каже пан Поляков. Це оновлює, бо це і буде і новий матеріал, який вони не грали, і це буде гнучкість, психологічна гнучкість, музична гнучкість, логіка роботи з новими диригентами, з різними. Бо в філармоніях це такий знак якості, якщо вони вміють працювати з будь-яким диригентом і розуміти його. Це і їм теж якийсь такий маленький майстер-клас. Я знаю, спілкуюся з оркестром Сумської філармонії вже не перший раз, і з пані директор не перший раз. Я з нею познайомилася як з абсолютно видатною співачкою, вона мене вразила своєю майстерністю виконавською, то думаю, що це також спонукатиме оркестр до розвитку, спонукатиме цілу філармонію до якихось нових ідей співпраці. Концертом «Ренесансу» філармонія розпочне літо, а червень буде закриттям 86-го філармонійного сезону. Плануємо ми ще в червні концерти в нашому мистецькому дворику філармонійному, де буде звучати жива музика, де будуть заходи для дітей наших захисників, завдяки яким ми маємо змогу працювати. Плануються концерти до Дня Батька, до вшанування наших воїнів, а також в нас і закриття 6 червня. Будуть присутні всі наші колективи, і «Араміс», і «Карамель», і «Слобожанські барви», знову ж таки оркестр «Ренесанс», солісти. Це буде дуже видовищно, чекаємо на вас.